У Києві потужні вибухи. Внаслідок ракетного удару у Святошинському районі загорілися припарковані авто. Про це повідомила столична військова адміністрація. Оперативні служби прямують на місце. Мер Віталій Кличко повідомив також про кілька викликів у Солом'янський район. А у Печерському районі влучання в нежитлову будівлю. І детальніше про оперативну ситуацію в місті на зараз ми будемо говорити з Михайлом Шамановим, речником Київської міської військової адміністрації. Я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава, вітаю. Отже, вам слово. Що відомо станом на зараз щодо уражень і щодо постраждалих? Відомо, що столиця сьогодні була атакована комбінованим ударом. Тобто спочатку були запущені крилаті ракети Х-101, Х-555 з району Каспійського моря, а потім була балістика по Києву, але точно, ймовірна балістика. Скоріше за все, це були іскандери, але все-таки кількість і точне маркування ракет на дальсько-вітряні сили. Що відомо на зараз? Внаслідок ракетного удару у Святошинському районі зафіксовано загоряння припаркованих автомобілів, попередньо є пошкодження дитячого садочку, попередньо є пошкодження одного житлового будинку. Вже відомо станом зараз про одного пораненого, але інформація зараз уточнюється. Оперативні служби, як ви вже сказали, слідують на місце. І повітряна тривога триває, тому перебувайте, будь ласка, в укриттях. Тобто я правильно розумію, що є інформація про чергову хвилю ракет, які можуть сунути на Київ? Ну, розумієте, поки триває повітряна тривога, це означає, що є небезпека для людей, це означає, що потрібно перебувати в укриттях. І наскільки небезпечно, от нині ви кажете, рятувальники вже вирушили до місця, наскільки для них це небезпечно все ж таки ризикувати і допомагати людям? Ну, поки прямої загрози немає, я маю на увазі, що не отримали ми сигналів про застосування або ще балістики, або крилатих ракет, тому, звичайно, що екстрені служби завжди працюють в такому режимі, ну, будемо сподіватися, що наступних ударів не буде. Я вас зрозуміла. Я дякую, що ви знайшли можливість з нами поспілкуватися. І на завершення все ж таки хотіла ще уточнити от людям, яких було постраждале житло, куди їм звертатися? Ну, знаєте, спочатку на власне в місцях, які вражені після ракетних атак, спочатку працюють експертні служби, тобто це слідчі оперативні служби, які розбирають спочатку, звичайно, це рятувальники, вони розбирають завали. Потім працюють слідчі, тобто вони збирають уламки або дронів, або ракет, відповідно, для того, щоб встановити, що це були за ракети. Ну, і потім люди мають, по-перше, звернутися з заявою в районну державну адміністрацію, або паралельно подати в дію заяву на відновлення житла або на ремонт житла. Я вам дякую, що доєдналися до нас і про оперативну ситуацію, і інформацію, якою ви поділилися. Це був Михайло Шаманов, речник Київської міської військової адміністрації. Дякую.